На сьогоднішній день хвиля захворюваності збільшилась. На 2.02.2022 року у нас по Смілі захворівших жителів Сміли майже 800 осіб, 799 дорослих і 122 дитини. Якщо взяти в порівнянні з минулим місяцем і з груднем, в минулому місяці у нас за місяць було захворівших 549 осіб, а за грудень місяць 442 особи. Сьогодні на другий день лютого ми маємо 800 осіб. У зв'язку з тим, що захворюваність росте, збільшується кількість звернень громадян до сімейного лікаря. Ситуація складна, хворіють діти, підлітки, дорослі, лікарі, медичні працівники. В місті хворіють всі. На сьогоднішній день багато хворих, але ж лікарні не переповнені. За чим ми спостерігаємо? До нас зайшов омікрон. В принципі, він не такий важкий, як дельта, як перша хвиля була. Захворювання протікає більш-менш легше. Воно протікає як вірусна хвороба, 3-4 дня важкий стан. Температура може бути високою, може бути невисокою, вражається більше ротоглотка, носоглотка, першіння в горлі, нашмарк, чихання, сухий кашель. 3-4 дня. Потім стан, в принципі, покращується і пацієнту дуже. Ніхто не каже, що вони повинні не слідкувати за своїм здоров'ям, але враження легень немає такого молнієносного, це перше. Друге, якась істерія, якщо у вас ночі піднялась температура, або вчора, або перший день, другий день, нема ніякого враження легень. Дійсно не потрібно стояти в черзі для того, щоб послухатися і заболіти. Будь ласка, будьте на контролі зі своїм сімейним лікарем. Ви можете вирішити це питання, сьогодні здасте, він вам скаже, на який день, сідає лікар в кабінет, він скаже, на який день прийти, на який послухатися. Перші три дні, в принципі, симптоматичне лікування, ібупрофен, парацетамол при підвищенні температури, аскорбінова кислота по 500 мг 3 рази в день для покращення імунітету, вітамінні препарати і обільне питьо людям без серцево-судинних захворювань до 3 літрів. Якщо є серцево-судинні захворювання, об'єм рідини зменшується до 2,5-2, під контролем вживання рідини. Все. Прийняли від температури, прийняли вітаміни на телефоні зі своїм сімейним лікарем. Далі ви вирішуєте, коли прийти. Якщо у вас якісь погіршення, ви дзвоните лікарю, лікар вам повідомляє, куди прийти. Давайте якось до цього підходить виваженіше. Що зроблено закладом для того, щоб покращити якісь умови або злегшити звернення до лікаря? В закладі працює 3 кабінети-ізолятори, в які можуть звернутися жителі міста. Один кабінет знаходиться на території лікарні Шевченка, раніше залізничної лікарні. Другий кабінет знаходиться в центрі міста, по вулиці Соборній, на території дитячої бувшої поліклініки. Там у нас 2 амбулаторії, 3 і дитяча 7. І третій кабінет знаходиться на Сімашка Героїв Холодноярців на 2 поверсі поліклініки, приміщення поліклініки. Сьогодні рішенням закладу прийняте рішення. Ми спробуємо на завтра відкрити ще один кабінет. Сьогодні там ми прибираємо, робимо умови найбільш сприятливі для того, щоб прийняти людей. І на території кабінету забору ПЛР напроти ми відкриємо ще один кабінет для прийому пацієнтів. Ситуація ускладнюється тим, що є люди, які працюють, і їм треба звернутися, вони не можуть йти на роботу, треба відкрити лікарняний і здати ПЛР. Є люди, які не працюють, їм достатньо здати ПЛР. ПЛР і тестування ми виконуємо безкоштовно. Людина, яка звертається, нікому ми не відмовляємо.
Ну, ми не можемо розділяти ті потоки. Якщо в минулому наказі можна було відкрити лікарняний працюючій людині дистанційно, дати на кілька днів, поки ПЛР телефоном, на сьогоднішній день працюючим громадянам такий закон. Ми не можемо відкривати дистанційно лікарняний листок, тому людина повинна попасти до лікаря. Ще зроблено що? Ми продлили час забору ПЛР. До часу приймають у нас, ми приймаємо ПЛР-аналіз до часу, спакуємо з трьох кабінетів ці маски і веземо їх на Черкаси. В Черкаси ми здаємо, і всі обстеження і обробку зразки і матеріалів проходять в Черкасах. Сьогодні ми возимо кожен день ПЛР-маски. Коли в нас забор до часу, в нас ще треба доставка, і щоб там їх прийняли. І коли їх не 10-15, а 300, наприклад, 31.01.22 295 масків ми завезли після часу. 1.02.22 302 маски ми завезли до часу. Сьогодні ще в мене немає цифри, але вона буде приблизно ж така. Сьогодні черга стояла дуже велика на маски, при тому, що ми поставили на Шевченка два медичних працівника на забор матеріалу. Якщо завтра все у нас вийде, буде дві медичні сестри робити забор ПЛР і буде працювати два кабінети для прийому пацієнтів. Тобто буде 4 кабінети по місту, ну і забор ПЛР, 3 кабінети ми не можемо збільшити. Ізолятор дитячий свій приймають діток на 6-й амбулаторії і свій на 7-й амбулаторії. Людей дійсно дуже багато хворих. Ну така ситуація по Україні. Коли люди возмущаються, що вони стоять в чергах і хворі, ми це все прекрасно розуміємо. Але ми не можемо пустити хворих людей до здорових людей. І я думаю, що це якось треба поважати друг друга і це розуміти. В принципі, ті лікарі, які залишились, які не лікарняні, вони можуть, ми можемо вдіватися, ми забезпечені ЗІЗами. Ми можемо вдіватися і приймати людей в кабінетах. Не ми боїмося, зрозумійте. Люди йдуть на оперативні втручання, дуже багато. Люди хворіють, онкологічні хворі. Вони зараз звертаються до лікаря дуже часто, тому що вони не можуть пересуватися за получати медичну допомогу без направлення сімейного лікаря, без направлення на консультації, на аналізи. У нас тоді створиться ситуація, що ми запускаємо хворих людей з підозрою на коронавірус, ГРВІ, грип зараз, до здорових. Я не думаю, що цього буде чимось краще. І люди, які хворіють зараз на хіміотерапії, на лікуванні, цукровий діабет, ті пацієнти, які звертаються до сімейних лікарів кожен день. Я не думаю, що вони будуть в восторгі від того, і ви будете в восторгі від того. І від цього не буде більше допомоги. Тобто вирішено так. Люди, які хворіють із ознаками хвороби, приймаються окремо в всіх кабінетах ізоляторах. Лікарі там є постійно, якщо у нас лікар, який на прийомі захворів, ми садимо іншого лікаря. Працюють кабінети на Шевченка в дві зміни. В центрі сьогоднішнього дня, завідуючи з лікарями, прийняли рішення, вони будуть працювати до 4 годин. І на Сімашка теж буде прийом до 4 годин. Забор ПЛР ми теж будемо проводити до 4 годин. Тобто ми до часу беремо. Маса, яка у нас на час є, ми веземо. Далі ми їх можемо зберігати в холодильнику. І на наступний день ми добираємо те, що до часу, і те, що ми зібрали вечором, і веземо. Ну, це буде, вважайте, кожен день така кількість масків буде возитися. Це те, що ми можемо зробити. Якщо лікар виходить з ладу, а він не машина, вони боліють, це 6 лікарів з ковідом і ще 2 лікарі по общому захворюванню. У нас немає 8 лікарів. Якщо лікар виходить з ладу, його пацієнти 1800, 2 лікарі нема, 3600. 6 лікарів нема, посчитайте, скільки це пацієнтів, яким, в принципі, нема сімейного лікаря.
Я вам більше скажу, зараз лікарі, які навіть хворіють, ну вже краще, вони сидять на телефоні. Тобто у нас сьогодні була нарада, прийняте рішення, що вони, хто вже більш-менш себе нормально почуває, хоча б відповідають на дзвінки своїх пацієнтів і консультують, там, ну, розводять, як, куди, що, кому звернутися. Ну, на прийом же, понятно, лікарі ці не можуть сісти, тому на прийому сидять лікарі. Якщо два нема, сідає на прийом лікар. Вибачте, ніхто не відміняв приход пацієнтів. Ми повинні хоча б одного-двох лікарів оставити в поліклініці для того, щоб давали направлення, ну, те, що ми говорили, на обстеження, тому що все зараз прив'язано до електронних направлень. Плюс, ніхто не відміняв щеплення. У нас працює, всі знають, центр вакцинації, в якому сидить лікар, у нас працює пункт щеплення, в якому сидить лікар, і у нас працює мобільна бригада, в якій теж ми їздимо. Вчора ми їздили тубдиспансер щеплювати, наші заклади, маломобільні. Вчора у нас маломобільних 16 чоловік, 60+. Бригада їздить з лікарем, бригада не може поїхати без лікаря. Лікар в зміну должен прийняти 25 чоловік. Я розумію, що важко всім, важко стоять людям, важко в черзі, я це все прекрасно розумію. Але в мене лікар приймає в зміну 70 чоловік. Ви ж не скажете, що ви стоїте і вам нема куди піти. Лікар не уходить, не біжить пить чай. Він 8 часов заходить, вдіває форму і до часу, вибачте, сидить на прийомі, не виходячи нікуди, не на минутку. Одному пацієнту треба 3 хвилини, ну, образно послухати, написати, направлені поміряти ситуацію. На другого клієнта треба пацієнта і 15, і 20 хвилин. Якщо у вас нема номера телефону сімейного лікаря, звертайтеся зараз, щоб у вас був цей телефон, щоб ви могли звернутися. В закладі є гаряча лінія по ковіду. Номер телефону 063-668-2213. Завжди сидить медпрацівник на цьому номері, який відповідає на ваше запитання. Він вам може надати номер телефону, якщо у вас, ну, немає вашого сімейного лікаря, або номер завідуючого, або номер амбулаторії, в яку вам треба звернутися. Ну, зложилося у вас так, що ви геть не знаєте, ну, не додзвонилися. Ви збираєтесь з ознаками захворювання, ви не йдете в поліклініку, в регістратуру, і не виясняєте тут, не кажуть, ви просто йдете в кабінети ізолятора. Якісь завтра, сьогоднішнього дня працюють майже всі на Шевченка до 5 годин, ті до 4 годин. Ви просто вдіваєтесь і йдете в кабінет ізолятора.